Вітаю усіх, друзі. Ми знову в ефірі. У мене на зв'язку Марія Воробець і Анатолій Кондратєв. І сьогоднішню нашу програму я пропоную розпочати з того, що ви підпишетесь на наш канал, обов'язково натиснути на дзвіночок. І розпочнемо ми сьогодні із запитання одного з наших глядачів, Сергія Ототюка. Він пише: «Доброго дня, вибачте за моє невігластво. Хотів би попросити вас зробити відео чи допис, що таке вібрація». Дякую дорогим Анатоліям і Сергію, котрий задає таке актуальне питання, тому що воно трошки підіймає якби ази розуміння духовності. Що таке духовність? Отже, вібрація – це у фізиці, ну, це є швидкість руху частин у речовині, в тілі і так далі. Тобто, від чого залежить вібрація? Вібрація залежить від самої енергетики, від наповнення енергії цієї частки. І чим швидше вібрують частини, це слово буквально розуміє трястись, вібрувати. І чим швидше вібрують частки, вони чим більш швидше рухаються, тим більш енергетично заряджені. Зрозуміло. Тіло, біологічне тіло, чи там якісь, ну, взагалі все, що може бути, це буквально треба розуміти. І тому, чому ми часто зупиняємося на цьому слові? Тому що, чому саме в духовних розмовах ми зупиняємося на цьому слові? Тому що, осягнувши себе, людина, котра не осягає себе, вона таким чином не розуміє свою вібрацію, свою силу. Що це означає? Це означає, що вона не знає силу свого організму, яка в ньому, на якій вона вібрації живе. Але щоб підняти вібрації, високі вібрації, це висока частота, ніби швидка частота вібраційна біологічного тіла, залежить від ваших саме думок, від вашого сприйняття. Чому? Чому завжди ми зупиняємося на слові відношення, ваше ставлення до світу? Тому що саме ваше ставлення підіймає вашу вібрацію. Як підняти свою вібрацію? Це спочатку до того, ще до того, що таке я, що таке вище я і так далі. Як підняти свою вібрацію? Це ваше ставлення до світу. А отже, безумовна любов знаходиться на найвищій частоті. Ваше ставлення до світу, ваші слова. Ну, скажімо, якщо ви відноситесь там, любуєтесь квіточкою, там, чи дитиною, чи любите дитину, відноситесь до дитини добре, позитивно, до світу позитивно, тоді ваша частота, ваша вібрація підіймається, і ваша енергетика підіймається таким чином, тільки завдяки цьому вашому ставленню. Це таке просте розуміння, що таке вібрація в духовному змісті. І тоді от сам найвищої вібрації це є співчуття, коли ви відчуваєте співчуття до людини, коли ви відчуваєте добре ставлення до людини, свою любов, ну, тобто своє високе ставлення до людини, значить, до всього, що вас оточує. Коли ви знаходитесь в гармонії, вам подобається все, що навколо вас відбувається. Це підіймає вашу частоту. Ви задоволені життям. Найнижчої вібрації – це самоїдство, це ревнощі, це заздрощі. Це такі стани, неприйняття себе. Я такі люди. Неприйняття себе – це самоїдство. Так, самоїдство. Особливо дівчатам треба зосередитись на цьому, чого, що їм, вони там хочуть бути тонкими, не подобається їм своє обличчя, власне, не подобається там ноги в кого, там ще там якісь інші частини тіла, і таким чином вони себе знищують. Так, так. Саме самоїдство, воно допускає, тільки через самоїдство, через такі низькі вібрації, допускає підселення низькочастотних сутностей.
Насправді, найбільше це відбувається через самоїдство, через отаке от неприйняття свого біологічного тіла. Тоді, коли люди навколишні, що навколо неї відбувається, те саме і підіймає її вібрацію. І чому ми говоримо про те, що пізнав я, не пізнав я? Тому що у високій вібрації людина, по-перше, вона може дати цю енергію, вона може нею поділитися, а у низькій вібрації людина не те, що не знає свого «я», вона не є своїм «я». В низькій вібрації людина не може пізнати свого «я», тому що вона не пізнає свою енергію, а енергія нашої суті, вона знаходиться на найвищій частоті. І тільки завдяки пізнанню себе і наповненню цієї енергії ми можемо дати щось світові. Дякую. Ну і дозвольте два слова з цього приводу. Я хотів би від складного спуститись до простого. Все-таки, що таке вібрація? Уявіть собі коливання. Коливання, вібрація – це тотожні поняття. Так от будь-яке коливання має частоту, амплітуду і період. Це як інженер, я вам пояснюю. І частота, амплітуда і період вібраційних коливань має певні залежності від чогось. Від чого? Зараз по два слова про це скажу. Ну і якщо згадати квантову фізику, то всі ми є вібрації, всі ми є коливання. Тільки різної частоти, різної амплітуди і різного періоду. Так от, наші думки, наші енергії людські – це найвищий рівень частот, амплітуд і періодів. Найвищий, оце треба зрозуміти. І чим вищий у нас якості думки, чим вищі якості думки, тим це вище нас піднімає. І тому, коли ми говоримо підніматись духовно, це і є піднімати свою частотну, амплітудну і періодичні залежності. Тобто, рости треба. І треба чітко зрозуміти, що в світі коливань, а ми живемо в світі коливань, існують резонанси і дисонанси. Коли людина нам подобається, ми з нею дуже приємно спілкуємося, це говорить про те, що у нас якийсь резонанс. Коли навпаки, ця людина нам не подобається, ми не хочемо з нею спілкуватись, це говорить про те, що це дисонанс. Тобто, от такі ази треба розуміти, і з цього вже виходити далі, а тоді ви зрозумієте пані Марію беззастережно. Як іще одна з таких істин є, що подібне притягує подібне. Тобто, однакові вібрації резонують одна з одною, і того, як в нас українською мовою кажуть прислів'я, яке йшло, такого і здибало, так? Яке їхав, такого і здибало. Ну, воно так є, але насправді дуже багато низьких сутностей тягнуться до високої енергії, щоб живитися нею. Це також є, тому ми знаємо історію. Ми знаємо історію високочастотних сутностей, котрих старались знищити і так далі. Це так є, і ми знаємо, як людьми живляться. Але живляться тільки тоді, коли людина починає падати в своїй вібрації і таким чином. Якщо людина дає можливість живитись, тому що якщо людина це прийме, зрозуміє, усвідомить, вона перекриє цей канал. Але тут треба чітко все це розуміти, приймати, розуміти, усвідомлювати. Так, і от саме треба розуміти таку річ, що там, де вам говорять, що ви така собі грішна сутність, що ви не досягли, оце от дуже низьке уяву про вас вам розповідають. А Боже. Це говорить, ви знаєте, які інстанції. Так. Це понижує вашу вібрацію. Це понижує ваше ставлення до себе. А це дуже важко потім з цього стану вийти, коли ви недооцінюєте власні можливості, а отже власну енергетичну наповненість. Природу. Тоді вас вона перестає, вона вас вібрувати і вас наповнює. Лише в гармонії і в чистому, дійсно, в чистих думках, в чистому ставленні до цього світу від вас починає випромінюватись ця висока вібрація. Дякую. І саме оце приниження людини, приниження особливо церквою, робить з українців меншовартісними. Так, почули такий термін «меншовартісність». Це якраз коли людина сама себе принижує.
Ну, ясно, під якимсь впливом і робить себе меншовартісною. Насправді ми досить велика нація. Я якось міряв ауру людей, то скажу вам так, що середня аура за всіма езотеричними інформативними джерелами, середня аура в світі – це 1,5-2 метра. Так от українців середня аура 2-3 метра. Тобто ми вище середньої, розумієте? А раз ми вище середньої, це прекрасно. Але коли ми починаємо себе недооцінювати, тобто перетворювати на меншовартісних людей, ми себе принижуємо і таким чином зменшуємо і свою ауру, зменшуємо свої вібрації, і ми просто стаємо, вибачайте, дурнішими. Так. Дякую. І от слід, дійсно, ви ж читали і знаєте такі слова, чомусь написані вони всюди, що людина по образу і подобі. Тобто, що в неї закладено абсолютно все. Вся програма дійсності всього Всесвіту, всього космосу. І нікуди від цього не дінеться. Відінеться від цього тільки обмежений розум, в який вклали те, що вона ніщо і ніхто. Тобто оце от саме понижує вібрацію, ця меншовартісність, яка не дає людині розвиватися. Оксана Кияновська, дякую за випуск. Ваша інформація дуже допомагає відкрити для себе важливі прості істини. Андрій Махов каже: дякую, друзі. Як ви розумієте, принципово нове для себе я не почув, але вас послухав і одну важливу для себе програму пропрацював. Тому ці сфери потрібні і корисні. І от наша постійно вже дописувачка Ліна пише: оскільки ми не індуси, то які медитації є для нас корисними? Дякую за відповідь. Дуже цікаве запитання, тому що справді і розповсюджені дуже багато нас сьогодні індуських і термінологій, і вправ, так, і техніки, всього. Значить, я скажу так, що я не можу тут давати ці рекомендації, тому що це дуже довго розказувати і пояснювати. Скажу так, що зверніть увагу на мою сторінку в Фейсбуці. Після кожного фільму я даю, після нашого фільму, я даю деякі пояснення, тому що ті, котрі я не встиг дати тут. Подивіться, я декілька разів казав про кінезіологію, а я так зрозумів, що люди цього слова навіть не просто не розуміють, просто не знають. То я сьогодні зранку повісив, що таке кінезіологія. Там розписано все чітко, я взяв своєї книги, в мене все це є написано, тому мені легко. Взяв і помістив. Тому подивіться, читайте, це перше. І далі, я також на цій сторінці дам деякі практики, характерницькі практики, медитативні, для того, щоб люди розуміли, що до чого і як працювали наші воїни саме над цією проблемою. Тому читайте мою сторінку. І не тільки мою, читайте сторінку і Марії Воробець, читайте сторінку і Анатолія Коваленка. Якщо будете читати сторінку Марії Воробець, ви дуже багато філософічних речей отримаєте. Повірте мені, мені самому цікаво. А якщо будете читати Анатолія Коваленка, то дуже багато критичних речей побачите. І це дуже також здорово, тому що одне, друге має доповнювати. Тому наша Марія, дивіться, сидить між двома Анатоліями і завжди загадує якісь бажання. Так. Справді не загадую, бо всі бажання поруч з вами збулися. Ми збулися. І дивіться, Анатолій Кон. Кон, так. Це не випадково. Кон – це рівень. Так. Дуже, дуже приємно. І слід зауважити, ми дійсно дуже багато говорили про ці медитативні стани, про наш стан мозку, який поділяється на ці всі тета, альфа, бета і так далі рівні. І тому це і в наших передачах дуже є багато цих пояснень, моментів і так далі, як входити в ці стани медитативні. Але слід основне знати, те, що у нас всередині є цілий космос. І коли ви в тиші, в абсолютній тиші, кожна людина, закривши очі, понурившись у цю власну внутрішню тишу, занурюєтесь. Навіть
так, занурившись у власну внутрішню тишу, загадаєте таке собі завдання. Знаходитись тут і зараз в якійсь дуже високочастотній точці існування, ну, скажімо, в сонці. Ну, така легенька медитація. В сонці. Це центр нашої системи, він найближчий до нас. І от таким чином, занурившись у цю тишу, вас, тому що кожна людина не відрізана від космосу, абсолютно. Ви відчуєте щось нове в собі. Навіть якщо ви зануритесь в центр нашої планети, вона вам дасть дуже багато інформації. Перш за все, це треба обов'язково знаходитись у такому вдячному стані. Я приймаю те, що я є, те, що є оцей Всесвіт. І в вдячному стані вас легесенько, так, вашу тишу віднесе у це існування, в цей центр того чи іншого. І таким чином ви будете поступово пізнавати існування ширше. Існування не тільки вашого біологічного тіла, а існування вашого космосу. Вашого космосу, перш за все, а потім вже і загального космосу. І це такі легесенькі практики будуть давати вам усвідомлення, що таке єдність. Тому що ми всі єдині із цим буттям. Цим буттям. Перш за все, буттям. Дякую. Так, потік життя єдиний. Це факт беззаперечний. І думаю, що ніхто від цього не може відмовитись. Добре, наступне запитання теж від Ліни. Ліни, вона пише, частину життя в житті ми можемо проходити, умовно кажучи, з ворогами в лапках. На мою думку, це і є відпрацювання карми, або ж напрацювання певних якостей в таких умовах. Чи є це так? Ну, перше, давайте одразу ж згадаємо старовинний орійський постулат. Немає друзів, немає ворогів, є тільки учителі один одному. Ми на всьому маємо учитись і робити з цього висновки. Це головне. Інакше ми просто не навчались би. Ви знаєте, дуже мало дітей навчаються без того, щоб їх не змушували. Тому що тільки високодуховні сутності, котрі приходять у втілення, вони можуть навчатись самі. Але це одиниці, одразу я повторюю, одиниці. А інакше нас навчають певні помилки. На помилках ми навчаємося. На ворогах, як ви кажете, ми навчаємося. Тому треба навчатися і робити певні висновки. Інакше бути не може. Інакше в матеріальному світі життя не існує. Тому це треба сприймати нормально, приймати з вдячністю і навчатися. Навчаємося, панове, українці. Чи є відпрацювання карми це? Ну, скажімо так, от взагалі-то карму трохи неправильно розуміють. Карму розуміють, начебто це якесь там, скажімо, покарання за те, що ви там не так вчинили, чи не туди пішли, чи ще щось. Насправді це зовсім не так виходить, це виходить трошки дещо по-іншому. Тому що карма – це, скажімо так, програма автопілота, оскільки ви живете ще неусвідомлене життя. Ну, скажімо, ви прийшли на усвідомлене життя, ви не знаєте, куди вам їхати, куди йти, там ще щось. Того включається певна програма, щоб ви все-таки не стояли на місці або не рухалися якось хаотично, а все-таки кудись рухались. Якщо ви виходите на рівень усвідомлення і керування своїм життям, то карма практично зникає, тому що в ній немає необхідності. От, в принципі, розумієте? Її не треба відпрацьовувати, відпрацьовувати. Ну, в принципі, карму можна, я вже говорив на попередньому нашому зібранні, що карму можна послабити, тому що карма, в принципі, це наші проблеми, які записані на нашому внутрішньому, на ДНК, котрі ми записуємо. Скажімо так, уявіть собі лазерний диск, це наша ДНК, і на ньому записується і наш позитив, і наш негатив. І в наступному житті я буду користуватися саме цим негативом і позитивом, який буде мене вести по життю.
Я згадую одразу слова, вже десятий раз мабуть кажу, що Вімалананда казав, нашим Богом, європейцям казав, вашим Богом є ваша карма. Тому нікуди від цього не дінешся, вона є, була і буде, тому що ми самі напрацьовуємо. Справа в тому, що як ми напрацьовуємо. Я можу вам одну тонкість розказати, що наші емоції і є оцим записуючим елементом, який записує на цей лазерний диск нашу карму. Емоції. Зверніть увагу на такий момент. Я дуже так серйозно вивчав цю справу. Є такі люди, як професійні кілери. Вони вбивають, але думають, що це ж вони собі яку карму напрацьовують. А нічого подібного. Тому що вони в стані абсолютного спокою вбивають. Так само, як я казав, характерник напрацьовував собі позитивну карму, коли відрубав голову ворогові. Позитивну, тому що він його звільняв від накопичення подальшої карми своїми вбивствами. Тобто, відрубаючи голову противнику з любов'ю або з повагою до противника, характерник напрацьовував собі позитив. Ви розумієте? Тому ми приходимо в цей світ в обов'язковому плані навчитись керувати емоціями. Не бути беземоційним, тому що дехто розуміє, беземоційний – це чудово. Ні, беземоційний – це мертва людина. Є такі, ходять у нас живі мерці, котрі зовсім так. Беземерці. Це ненормально, навпаки, треба бути емоційним, але емоціями треба уміти керувати. І ми приходимо з одним з завдань на цю землю – навчитись керувати емоціями. Це також має великий стосунок до вашої карми, і це також є інструментом її позбавлення. Ну, скажімо так, треба маленьку ремарку, мабуть, додати, що стосовно кілера, Анатолій Ілліч говорив образно, скажімо, не намагайтеся, як то кажуть, повторити цього вдома. Не треба. Так, тому ми завжди говоримо про те, що вашим вчителем є ваша реакція. Тобто ви прослідковуєте завжди свою реакцію, чому ваше ставлення от саме таке і дуже така різка реакція там до того чи іншого опонента чи взагалі. Чи індивіда. Так, чи індивіда, це залежить. І ми знаємо дуже багато прикладів. Але зупиніться на собі. Ми знаємо дуже багато прикладів. І Шрі Аробіндо, коли йому прояснилося в житті в тюрмі, коли він побачив у його того ката, в обличчі ката, він побачив світло істини. Він побачив світло абсолюту. Тоді в ньому це все прояснилось, і все відбулося кращим, як найкраще. Тобто, коли ви саме бачите у своєму оточенні все, що вас навчає, все абсолютно вас навчає, кожен ваш крок навчає вас, і ви регулюєте і вмієте керувати дійсно своїми цими ставленням, своїми реакціями, своєю саме емоційною складовою. Так, тільки через емоційну складову ви навіть входите в транс чи в ту медитацію і так далі, і змінюєте ваш мозок на альфа, потім кета і дельта хвилі, які тобто людина, котра духовна, вона вже не виходить з медитації. Вона знаходиться завжди в медитації. Отже, завжди в єдності. В дусі. Це дуже от ваш емоційний стан дуже визначає ваш стан взагалі в світі. Дуже часто людина розумом не може осягнути свій стан. Тому я дав інструмент кінезіології. Прочитайте уважно на моїй сторінці. Там є з прикладом інструмент. Не просто кінезіологія описана як наука, дуже коротко. А там є й приклад. Тому ви можете оцінювати свій стан стосовно когось іншого саме за рахунок кінезіологічних практик. Навчайтесь. Це ніяке не чудо, це ніяке не фантастика. Це наука, яка дана нам, яку треба просто використовувати для благо собі. Так що, будь ласка, стосовно медитації, я сьогодні також щось там викладу. Приходимо до наступного запитання, мабуть, це буде вже останнє. Віктор Юрченко, теж наш постійний глядач,
уже там мені в особисті повідомлення надіслав відео про пандемію, в якому йдеться про можливе зараження під час вакцинації іншим більш смертельним вірусом, і, звичайно ж, про чіпування, як зараз всім модно говорить. Ну, я би хотів сказати таким чином, що у нас в житті завжди намагається нашу свідомість, наше розуміння розіп'яти на дві протилежні частини для того, щоб не було єдності. Одні кажуть, що там завтра всіх чіпують, інші кажуть навпаки, наприклад, а правда вона знаходиться десь посередині взагалі. І цю правду, щоб побачити, потрібно вийти з усіх крайніх станів, бо взагалі це така начебто гойдалка, а вихід завжди по центру, як то кажуть. Так, так. Ну, оце все, звичайно, що зрозуміло, що відбувається, так? Зрозуміло, що відбувається, відбувалось, і намагаються, щоб відбувалось подальшому. Тобто управління свідомістю людей задля власної наживи, певним дуже маленькою купкою людей. Насправді це нікому не вдасться, якщо людина буде слухати наші передачі, усвідомлювати свою власну силу, тому що ми говоримо в кожній передачі саме про усвідомлення в буті своєї власної сили. Коли ви усвідомлюєте власну силу, ви розумієте, що вам ніхто не може нашкодити, крім вас самих. Ви не підете чіпувати, ви зробите все для того, щоб відсторонитися від всіляких неприємних. Але коли от ти знаходишся в центрі, в такому своєму центрі, тоді якось ці всі події тебе оминають. Людину, котра енергетично заряджена, оминають дивним чином. Якось воно все відбувається за межами цієї людини. І тому на людину, котра вже вийшла із цієї матриці, на неї впливу нема. Тому що дуже багато всіляких намагалися достукатись до Марії і Ілон Маск особисто. Тобто, ну, зрозуміло, що тут, якщо людина вірно приймає енергію, перш за все, Всесвіту, а приймає енергію Всесвіту вона тільки, коли вона приймає себе, приймає цю ситуацію, і вона знаходиться в радісному стані і так далі. І тому на нашій передачі кожен раз щоразу пояснюють саме це: ваш стан, зміну вашого стану. І от там була пропозиція, два слова. Сергій Ототюк вчора писав, що дуже хотів би азами, щоб ми розповідали азами про, тобто з першого класу починаючи, про те, що як стати духовним, там як це. Він каже: я розумію, про що ви говорите десь підсвідомо, але розумом до кінця не можу осягнути. Ну, звичайно, що розумом цю всю інформацію не осягнеш. І тому ми сьогодні говорили про вібрацію. Це ази. Дослухайтесь до вібрації, дивіться наші ці передачі всі. У нас їх дуже багато в інтернеті. На каналі тим. Ну і, до речі, що хотів би сказати, от що ми ніколи ні в ніякому разі нікого не закликаємо вступати в якусь нашу організацію, там секту створюють, як нам закидають, там нам там ще багато чого закидають. Ми просто ділимося власним досвідом, власними переживаннями, тільки то, що кожен з нас особисто пізнав, а не те, що прочитав в якійсь книжці і вам розказує. Так, от тому підписуйтесь на наш канал, задавайте нам запитання. Ну і щасти нам усім. Щасти всім, всього найкращого. Будьте собою, пізнавайте себе, свою енергію, свою вібрацію підвищіть.